Один український військовий зазнав поранень за минулу добу на Донбасі. Боєць підірвався на вибуховому пристрої біля станиці Луганської, повідомили в адміністрації президента. Режим тиші бойовики порушили 11 разів, незважаючи на домовленість про безстрокове припинення вогню з опівночі 1 вересня. На Донецькому напрямку провокаційні обстріли бойовики здійснили в Торецькому, Луганському, Верхньоторецькому, Авдіївській промзоні і Невельському. Стріляли зі стрілецької зброї і гранатометів. На Маріупольському напрямку окупанти застосували зброю в Мар'їнці та Гранітному. На Луганському встановилося хитке затишшя. За тиждень, що минув, на Луганському напрямку кількість порушень режиму тиші зросла на 150%, а на Донецькому зменшилася на 4%. Про це повідомив перший заступник глави спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. Також, за його словами, на Донбасі суттєво зменшився рівень насильства. Водночас Хук зазначив, що говорити про відповідальне дотримання режиму припинення вогню зарано. Крім того, спостерігачі ОБСЄ фіксують озброєння там, де, згідно з мінськими домовленостями, його не повинно бути. Українська поліція потребує 27 мільярдів гривень наступного року. Про це заявила голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Частина цих грошей, за її словами, піде на збільшення заробітної плати поліцейським і детективам. Слід додати, 6 вересня стартує додатковий набір до патрульної поліції. Планують набрати близько 1000 офіцерів. Більшість нових копів працюватиме у столиці, решта – у регіонах. Євросоюз підтримує рішення про збільшення обсягів закачаного в підземні сховища газу до 17 мільярдів кубічних метрів до початку опалювального сезону. Про це заявив віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович. Кабмін раніше ухвалив рішення сформувати запас блакитного палива на зимовий період в обсязі 17 мільярдів кубічних метрів, а прем'єр Володимир Гройсман доручив головам обласних держадміністрацій до 15 вересня обговорити підготовку до опалювального сезону в регіоні. День народження українських грошей 20 років тому, а саме 2 вересня 96-го, гривня замінила українські карбованці і стала національною валютою. Тоді 1 гривня коштувала 100 тисяч купону карбованців. Вже після 16 вересня 96-го року єдиним засобом платежу на території України стала саме гривня. Автором дизайну першої серії українських грошей є художник Василь Лопата. За 20 років існування валюти дизайн українських грошей тричі змінює. Останнє оновлення гривні сталося торік, тоді змінили вигляд купюри у 100 гривень.